Здравствуйте, шановні колеги. Ми дуже раді вас бачити тут. Нас не засмучує, так сказати, невелика кількість журналістів. Просто ми, так сказати, розуміємо, що ми, можливо, випереджаємо час, але, ну, скажімо, якщо не починати, то ти ніколи не встигнеш. Я хотів би представити нашу аудиторію, наших учасників прес-конференції. З вашого дозволу, Валерій Зукін. Після цього я хотів би представити члена-кореспондента Академії медичних наук, завкафедри неонатології Інституту Шупіка Єлизавету Євгенівну Шунько. Ну і, до речі, вона приїхала сюди прямо з вручення посвідчення члена-кореспондента Академії медичних наук, і ми її поздоровляємо. Дякую. Ну, якщо людина в той день, Дякую. Коли отримує таке звання, приїжджає на прес-конференцію, це підкреслює, що ця тема актуальна, так сказати, і актуальна для тої справи, яка вона займається все своє життя. Це заступник медичного директора по неонатології професор Батман Юрій Анастасович, пологовий будинок Лелека, і представник страхової компанії, яка з нами започаткувала і з якою ми працювали над розробкою цієї програми, яку ми назвали «Захищена вагітність». Я так розумію, що не всі дуже розуміють, скажімо, в чому сенс цієї програми, тому давайте, так сказати, такий короткий вступ. Страхова програма «Захищена вагітність», кого і від чого ми захищаємо? Значить, захищаємо ми ще ненароджених дітей та їх батьків від нереальних фінансових витрат, від яких залежить життя та здоров'я дітей. Тобто неонатологи це знають. Ми дуже, так сказати, скажемо, жалкуємо, що сюди не приїхали представники міського перинатального центру міста Києва, тому що в них є більше статистики з цього приводу, їм є що сказати. Але згідно опитуванням, яке ми проводили серед батьків, діти яких знаходилися після передчасних пологів в цьому медичному закладі, приблизно десь витрати до переводу дитини у виходжування недоношених на другий етап складали від 50 до 200 тисяч гривень. Тобто це для більшості українських сімей нереальні фінансові затрати. А якщо ще двійня і передчасні пологи, то помножити це на два. Це дійсно шалені затрати. Значить, далі, будь ласка. Значить, таке запитання, а скільки взагалі коже виходжування недоношених? Пологовий будинок Лелека, його неонатологічна служба і економічна служба зробили прості розрахунки. Ми взяли протоколи, які затверджені Міністерством охорони здоров'я України. До речі, протоколи в нас достатньо непогані. І вони зроблені, ну, скажімо, на підставі таких сучасних протоколів міжнародних. І взяли, порахували, а скільки буде коштувати, якщо, наприклад, ми виходжуємо недоношеного до 28 тижнів. І от у нас вийшла отака от цифра, скажімо, десь приблизно це виходить, скажімо, тут трохи з'їхало, так сказати, ну, виходить десь 18 тисяч гривень на добу. Причому звідки беруться ці витрати? Це вартість медикаментів, вартість витратних матеріалів, лабораторне дослідження, спеціальне харчування дитини. Ну, і крім того, заробітна плата і все інше. До речі, питання про заробітну плату – дуже актуальне запитання, тому що виходження недоношених потрібні кваліфіковані лікарі, звичайно, і дуже кваліфіковані медичні сестри. І якщо зарплата у медичної сестри складає 3,5 тисячі гривень, то вона не може надати дитині ту допомогу, яка їй потрібна. Окрім того, є певні норми. Дитина, яка знаходиться на штучній вентиляції легенів, а таких небагато. Тобто на дві дитини потрібна, так сказати, одна медична сестра. А в нас в відділенні, де 15-18 дітей, може бути дві медсестри, а іноді одна. Яку допомогу ми можемо надати в цьому випадку? Далі, будь ласка. Можливо, ми перебільшуємо витрати. Ми взяли, так сказати, ті дані, які у нас існують в літературі. Це тема таких медико-економічних досліджень. І виходить, що приблизно є вартість одного ліжкодня доби перебування, а є вартість загальна до переводу відділення виходження недоношених, другий етап.
Ну, для фахівців це зрозуміло. Якщо дитина народжується занадто малою вагою, то вона перебуває 28 тижнів приблизно, плюс-мінус, в пологовому будинку. А потім є спеціальне відділення, де цих дітей, можливо, півтора-два місяця, готують для того, щоб можна було відправити додому. Так от, згідно міжнародних розрахунків, по наших розрахунках, це від 200 до 450 доларів, ну, приблизно 6-18 тисяч гривень, залежно від стану дитини і все. В державних пологових будинках я взагалі не знайшов ніяких, ну, скажімо, цифр, тобто цей бюджет, так сказати, ну, у нас прихований, так сказати, за загальним бюджетом пологового будинку. В Індії 250-400 доларів – це мінімальні такі витрати. В Грузії, де реформа охорони здоров'я, так сказати, погана чи нормально проведена, це десь приблизно 300 доларів. В Турції – 250-600, тобто ми десь на рівні Турції, Індії і Грузії. У Франції надзвичайно більше, набагато більше, ну, перш за все, тому що там витрати на заробітну плату, вони складають значно більше відсоток. В наших розрахунках витрати на заробітну плату на всі адміністративні витрати ми десь укладаємося в 20%. У Франції це набагато більше. Ну і, звичайно, космічна цифра в Сполучених Штатах Америки. 2200-4500 доларів, причому там десь 70% – це заробітна плата медичних сестер, лікарів і все інше. Ну і загальна сума – 120 тисяч доларів, вихоже, недоношених. Взяли ми, порахували, скільки коштів необхідно Україні в рік для допомоги недоношеним дітям. Значить, це наші розрахунки згідно статистики, яку надають Міністерство охорони здоров'я, Державне управління охорони, департамент охорони здоров'я міста Києва. І по самих скромних розрахунках, для того, щоб забезпечити повному обсязі всіх дітей України, це такі дуже скромні розрахунки, це 2 мільярда 300 тисяч гривень. Якщо ми порівняємо це з бюджетом України загальним на охорону здоров'я, на СНІД, туберкульоз, на онкологію, на всі інші захворювання, то ця цифра складає десь приблизно 80 мільярдів доларів згідно бюджету України на цей рік. І додаткові витрати на цю програму, так сказати, виглядять нереальними. Далі. Це крива, яку побудували на підставі даних англійських вчених, скільки, як залежить витрати на недоношеного, залежно від терміну його вагітності. Ну, бачите таку експоненціальну криву. Чим він менше, тим то дорожче, і навіть в американських засобах і західноєвропейських масової інформації дуже багато такої критики, а навіщо нам потрібні ці золоті діти? Ну, це вічне запитання етики і економіки охорони здоров'я. Але, незважаючи на це, у всіх країнах на це виділяються гроші, вони, скажімо, залучаються гроші громадян, ну, окрім нашої країни. Це ми взяли частоту передчасних пологів, дані 2015 року. Згідно української статистики, у нас, тобто відрізняється міжнародної статистики, згідно української статистики, у нас рахується не термін вагітності, а по масі, скажімо, по вазі дітей. Так от, в Україні за год народжується менше 2500 грамів, 22 631 дитина, або 5,67%. А в місті Києві 2183 дитини на 35 тисяч пологів. Тобто достатньо велика кількість і все. Як покривають ризики у всьому світі? Значить, ну, або держава дає гроші, але ми так розуміємо, так сказати, що згідно макроекономічних розрахунків програма недоношених, так сказати, не вирішує ці проблеми. Або безпосередньо люди саме платять гроші, але іншого механізму, як страхування згідно програми добровільного медичного страхування, ніхто у нас не вигадав.
Тому, скажімо, з нашої точки зору, і чому тут виступив ініціатор пологовий будинок Лелека? Тому що пологовий будинок Лелека має всі можливості для надання найвищого класу медичної допомоги недоношеним дітям. У нас є обладнання, у нас є ліки, у нас є фахівці, ми можемо їх мотивувати, у нас є єдине обмеження – фінансове. Тобто, що означає фінансове обмеження? Тобто, передчасні пологи, вони на те й передчасні, що завжди відбувається несподівано. Тобто, до нас потрапляє, наприклад, жінка 27-28 тижнів, вона народжує там одну, а то й дві недоношені дитини. Якщо ми порахуємо, скільки це буде коштувати, то нам ніхто не заплатить, але згідно, так сказати, всіх медичних і етичних норм, ми можемо повинні надавати медичну допомогу. Ну і тут єдине запитання, коли ми збанкрутуємо в цьому випадку. Тому ми і виступили ініціаторами, щоб була розроблена програма страхування новонароджених. Вона починається до 12 тижнів, ця програма. Це в прес-релізі написано. Починає свою дію через 4 місяці, тому що коли ми зустрічаємося з пацієнтами, я завжди їм кажу, що машину, коли її стукнеш, не страхують, її страхують заздалегідь. І треба донести до всіх людей, що це може трапитися з кожним, і ніхто не знає. Ну і чому ми почали працювати з компанією ПСК? Тому що ми зверталися до багатьох страхових компаній, і після розрахунки ризиків, відсутності чіткої статистики, відсутності чітких розрахунків, це єдина страхова компанія, яка пішла на цей крок. Тобто ми не лобіюємо страхову компанію лише. Будь ласка, нехай підключаються інші страхові компанії. Ми не хочемо тягнути ковдру на себе, тому що якщо, наприклад, навіть всі вагітні міста Києва застрахуються, у нас вистачить місця надати цю допомогу лише 80% київських дітей. Будь ласка, пусть до цього залучаються інші пологові будинки, державні, тому що в Україні потенційних пацієнтів 22 тисячі. І для того, щоб забезпечити 22 тисячі дітей, це, згідно наших розрахунків, потрібно десь приблизно 300-500 реанімаційних місць. Для того, щоб, згідно розрахунків охорони здоров'я. Значить, єдине, що я хотів би сказати, давайте повернемося до слайду складова частина у цих от витрат. Це, якщо я не помиляюсь, третій слайд. Третій слайд. Вчора я, наприклад, дивився на програму «Інтер дітям», да? Дуже гарна програма. Але згідно цих розрахунків, вона покриває лише обладнання, лише амортизацію. Тобто це джерело нехай буде, і відверто кажучи, програма «Колиски надії», вона дуже добре зробила. Вона не вирішує повністю проблему. Тому що якщо ти навіть будеш мати гарне обладнання, ще 90% витрат – це ліки, це лабораторні тести, це харчування і все інше. І одна благодійна програма 2 мільярди 300 тисяч гривень не може знайти в місті Києві і не може знайти в Україні. Тому ми хотіли б, скажімо, надати можливість людям знати про цю програму. І хотіли б, так сказати, щоб засоби масової інформації проводили підготовку страхового менталітету людей, які в нас на дуже високому рівні. Оце наш головний посил. Будь ласка, запитання. Да, будь ласка. Представника страхової компанії пані Тетяни, я б хотіла почути більш детально, безпосередньо про саму страхову послугу. Скільки коштує, чи враховуються групи ризику, тому що найбільш зацікавлені ті жінки, які в групі ризику при передчасних пологах. І, безумовно, не може бути однакова ціна для одних жінок і для тих, хто перебуває в групі ризику. Більш детальніше, як розроблялася програма, чи враховувалося, наприклад, ведення передчасних пологів як таких. Чи не буде, наприклад, виникати такого прецеденту, що
народилася передчасно дитина, їй треба надати допомогу, а страхова компанія каже, що цій жінці, ну, наприклад, гіпотетично, так, була не надана допомога на етапі пологів не в повному обсязі, наприклад. Бо якби їй там ввели такі-такі препарати, то, можливо, б, там можна було пролонгувати, ну і так далі. Тобто про самий страховий продукт. Будь ласка, дякую. Доброго дня, дякую вам за запитання. Ще раз ми дуже вдячні від імені нашої компанії колективу «Пологового будинку Лелека» за цю можливість прийняти участь в цьому соціально важливому проєкті і розробці цієї програми страхування, яка націлена на всіх жінок. Тому що на сьогоднішній день це унікальний продукт на ринку страхування України. Всі страхові компанії реалізують добровільне медичне страхування, яке включає в себе корпоративну складову. І ці програми не покривають ризики вагітності і пологів. Тому і була розроблена ця програма, яка називається «Захищена вагітність», яку може придбати кожна вагітна жінка, незалежно від її фінансового стану. Вартість такої програми страхування, вона досить доступна на сьогоднішній день для кожного. І враховуючи ті витрати, які будуть витрачатися на лікування і виходжування дітей, то вартість страхування для одноплідної вагітності, для вагітної, яка укладає договір на ведення пологів з пологовим будинком Лелека або клінікою «Надія», вона становить всього 1600 гривень. Це не така велика вартість і потім які можливі витрати додаткові. Якщо це екозапліднення або багатоплідна вагітність, то вартість страхування буде 2000 гривень. Також у нас немає обмежень, якщо жінка не уклала договір на пологи з пологовим будинком Лелека або клінікою «Надія», це може зробити будь-яка жінка, яка спостерігає свою вагітність в державному пологовому будинку або інших клініках. Вартість страхування буде трішки відрізнятися. Для одноплідної вагітності це буде 2000 гривень вартість страхування, для багатоплідної і екозапліднення – 2400 гривень. На сьогоднішній день ця сума достатньо підйомна для кожного. Враховані були всі можливі ризики, які можуть виникнути у вагітної жінки на ранніх термінах вагітності. Ця програма включає в себе такі ризики, як внутрішня заміна переливання крові при резус-конфлікті матері і дитини. Вартість такої процедури становить 150 тисяч гривень. І не кожна родина на сьогоднішній день, якщо вона стикається з такою проблемою, може швидко знайти такі кошти на цю процедуру. Тому страхова компанія в повному об'ємі проводить виплату відшкодування медичному закладу пологового будинку Лелека для того, щоб своєчасно зробити цю процедуру за потрібністю. Також при багатоплідній вагітності виникають такі ситуації, коли один плід розвивається за счет іншого. В цьому випадку потрібно також зробити дуже дорогу процедуру. І це досить коштовна процедура, також страхова компанія виплачує 150 гривень безпосередньо пологовому будинку за цю процедуру. Бувають такі ситуації, коли у жінки починаються передчасні пологи і передбачити неможливо цю ситуацію. Тому ми виплачуємо вартість пологів передчасних, а також весь період виходжування цього новонародженого малюка, який потребує в цей термін всі необхідні медичні послуги. Вартість передчасних пологів, яку покриває страхова компанія максимально при передчасних пологах з 22 тижня по 22, становить 459 тисяч гривень. Це достатньо висока сума, яку на сьогоднішній день в Україні не кожна сім'я може собі дозволити. Також бувають такі ситуації, коли вагітні жінки за медичними показниками, виключно за медичними показниками, потрібно перервати вагітність. Цю процедуру також покриває страхова компанія в повному обсязі. Бувають такі ситуації, коли жінка відчуває дискомфорт і
при притіканні стану вагітності. Вона може звернутися в пологовий будинок Лелека і пройти детальне обстеження, чи є патологія, чи немає патології. Ми також оплачуємо її перебування у відділенні стаціонарі акушерства і гінекології. Дві доби. У нас обмеження, це 2 доби. За цей період можливо провести детальне обстеження і виявити, потрібно жінці причасні пологи чи ні. Значить, на страхування приймаються всі жінки. Обмежень у нас немає по там якимсь медичним і показникам. Основні обмеження – це якщо в неї є відхилення по здоров'ю, вона свідомо знає свої там інвалідність у неї встановлена, там сахарний діабет, що може повлияти на подальше протікання вагітності. Укладаючи договір страхування, вона в заяві на страхування відображає всі свої хвороби, які потім можуть повлияти на виплату відшкодування. Але в нас немає ніяких таких відхилень і немає якихось обмежень у виплаті. При настанні всіх випадків, які потребують швидкої медичної допомоги, пацієнтка укладає договір з пологовим будинком на ту чи іншу операцію і зразу підписує заяву на виплату відшкодування. На підставі цього медичний заклад нам надає всі необхідні документи, на основі яких ми робимо виплату відшкодування, і по факту перераховуємо вже суму необхідну безпосередньо пологовому будинку. Можна я резюмую, як ми це бачили? Ми хотіли максимально спростити оцю ситуацію, особливо те, що ці ситуації, вони взагалі, так сказати, невідкладні. Тобто, якщо жінка має страховий поліс, вона приїжджає в пологовий будинок Лелека, і там випадки які? Або треба фетальну хірургію робити, або це передчасні пологи. Тобто до 32 тижнів вона поступає, ми надаємо їм всю допомогу, а наші взаємовідносини зі страховою компанією – це наші проблеми. Тобто ми пацієнтів в цю, ну скажімо, в цій дискусії, так сказати, ми не втручаємо. Тобто, ну так виглядає, ми так бачимо, що ця програма і лише в цьому випадку буде ефективна. Так, будь ласка. Юлія Санайло, цього тижня. Скажіть, будь ласка, у мене питання до представників пологового будинку. Я так розумію, що ви всім пропонуєте цю послугу. Але який відсоток погоджується і чи не сприймають вагітні це як ну певну маніпуляцію, бо зрозуміло, що будь-яка жінка вона переймається, що щось може статися, а тут її змушують заплатити, а можливо нічого й не буде. Ну от якимось чином оце питання ви намагаєтесь врегулювати, коли ви з ними спілкуєтесь? Дякую за дуже таке практичне запитання. Тобто ми включили без підвищення ціни в свою програму спостереження вагітності цю страхову програму. Пологовому будинку Лелека або вона застрахована, або, ну, скажімо, так сказати, ні. Тому ні. В клініці «Репродуктивна надія» ми зробили експеримент, що це добровільна опція. Але це залежить від того, як людині пояснити. Тобто, якщо це на користь їй, і якщо ми кажемо, що з 1 січня 2018 року ми не будемо до себе госпіталізувати пацієнтів після терміну 24 тижні вагітності, то вони на це погоджуються. Чому ми не будемо госпіталізувати більше 24 тижнів вагітності? Якщо вона потребує госпіталізації, в неї якісь є певні проблеми, то якщо вона потрапляє в пологовий будинок відділення ну, патології вагітності, в нас завжди є ризик передчасних пологів. Якщо вона в нас знаходиться і вона передчасно народжує недоношених дітей, то це просто для нас додаткові витрати. Тому, скажімо, сприйняття цієї програми дуже залежить від того, наскільки у нас буде поставлена роз'яснювальна робота, наскільки вона буде масова. Поки ми проблем не бачимо, ця програма започаткована з 10 червня. І на сьогоднішній день ми вже маємо десь приблизно 25 чи 30 застрахованих, буквально за декілька днів. Тому народ це сприймає. І ще питання, а яким чином можуть застрахуватись жінки, які, наприклад,
збираються народжувати у звичайному, у державному пологовому будинку. От там є якісь стенди, чи їм це пропонують, чи страхова компанія. Ну, тобто вони можуть просто не знати про таку послугу. Ну, скажімо, ті жінки, які спостерігаються, давайте розподілимо, жіночі консультації звичайні, то вони можуть прийти або на сьогоднішній день дві точки продажу. Пологовий будинок «Лелека» і клініка репродуктивної медицини «Надія». Ми зацікавлені, щоб таких, ну скажімо, центрів по продажу було якомога більше. Зараз ми до цього залучаємо, скажімо, приватні жіночі консультації. Я не буду казати там, але дуже зацікавлені, дуже багато приватних клінік. Але, відверто кажучи, якщо б цю послугу пропонували в кожній жіночій консультації, від цього нічого поганого б не було. Але, я так обіцяв не казати слово «реформа охорони здоров'я» сьогодні, тому що тема така. Але наші реформи охорони здоров'я таку опцію не передбачають. Тому поки міський відділ охорони здоров'я на наші листи, як цю програму розробити, розповсюдити, так сказати, скажімо, відповіді чіткої не дав. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб і тут в чому справа, що коли настає страховий випадок, то вона може приїхати в пологовий будинок «Лелека». Але якщо цих застрахованих буде більше певної кількості, ми просто не зможемо надати допомогу всім. У нас є обмеження. Тому ми пропонували, щоб до цього залучилися, так сказати, перш за все, міський перинатальний центр. Ну, поки це питання не вирішено. Тому страховий випадок, якщо настає, цей страховий поліс на сьогоднішній день дійсний лише в пологовому будинку «Лелека». Ми будемо лише щасливі, якщо до цієї програми залучаться інші приватні пологові будинки, державні пологові будинки. Тому що тут проблема такого плану, що роботи вистачить на всіх. Зрозуміло, да? Так, будь ласка. Кундіна Наталія Олексіївна, я лікар-педіатр, і я, як ніхто, розумію, що діти, які пройшли другий етап вихаджування, вони приходять до нас на амбулаторію. І я дуже рада, що в мене є дитина, яка була народжена 700 грамів, і що зараз їй вже 9 місяців, і дитина сіла. Я дуже вдячна. І тому моє запитання таке. Чи будете ви використовувати можливості соціальних сіток, бо це дуже важливо, і можливості асоціації батьків передчасно народжених дітей. Я гадаю, що використання з однієї сторони людей, які мають таких дітей, вони можуть нести цю інформацію в маси, це дуже важливо. І ще це соціальні сітки, де ми всі є, де ми всі розмовляємо, де є лікарі, які теж можуть бути тими проводниками, які будуть нести цю інформацію. Оце таке моє запитання. І може треба вже десь повісити на сайті, щоб люди могли знайомитися з цим, оскільки це дуже важливо. Оце такі питання. З вашого дозволу на це запитання відповість Єлизавета Євгенівна. Да, дякую. Добрий день, шановні друзі, шановні присутні. Ну, безумовно, я хочу почати з того, що передчасно народжена дитина і її життя починається, є так звана золота година. І від того, як відразу буде забезпечена вся належна медична допомога, стабілізація стану, всі умови для подальшого розвитку дитини, безумовно, від цього буде залежати та якість, та ефективність медичної допомоги, яку вже дитина буде мати в подальшому житті. І якщо дитина народжується передчасно, то це морфофункціональна незрілість, це певні проблеми в організмі здоров'я в жінки. А чому виникли передчасні пологи? Передчасні пологи, мабуть, виникли тому, що були певні проблеми, то вже є ризик. І сім'я має усвідомлювати цей ризик. І мені дуже подобається оця от ініціатива щодо добровільного страхування, тому що це свідчить про те, що сім'я усвідомлює свою відповідальність
за дитину внутрішньоутробну, за якість її подальшого життя, ну і перш за все відповідальність за себе, як за батьків. І ви дуже гарно сказали, соціальна відповідальність, відповідальне батьківство, відповідальне суспільство. Ну, взагалі, і безумовно, держава має брати на себе відповідальність за стан здоров'я і розвитку дітей України. І далі, коли дитина в подальшому наглядається, медичний догляд проводить, спостереження або в амбулаторії, або в поліклінічній допомозі, то ті кошти, ті технології, які були вкладені в перші години, в перші дні та в перші тижні життя, саме вони забезпечать здоровий розвиток. І якщо взагалі би то наша система охорони здоров'я дійсно рахувала кошти фармакоекономічного обґрунтування, то взагалі то до країни це дуже суттєвий вклад вкласти в перші дні, в перші тижні життя для того, щоб скоротити витрати при подальшому виходжуванні і подальшому розвитку стану здоров'я дитини. І як було зазначено, дійсно, саме високовартісна медична допомога – це передчасно народжені діти. До 28 тижнів гестації, до 32 тижнів гестації, саме перші 2 тижні життя і перші 4 тижні життя. Потім вже, безумовно, чим більше коштів, чим більш якісно ми забезпечили допомогу перші тижні життя, тим більш здоровий розвиток буде мати дитина. І суспільство отримує здорову дитину, яка буде сприяти розвитку суспільства. Дякую. Дякую. Можна я трохи додам? Тому що в цілому, скажімо, коли ми кажемо про недоношених, то є ті моменти, які можна вирішити на етапі, ну, скажімо, спостереження вагітності. Ну, все. Але незважаючи на все спостереження вагітності, нижче 5%, так сказати, ніхто в світі не впав. Тобто є країни, де 10-12%. Ну, да, тобто вони мають певне обмеження. Інша – це проблема надання невідкладної допомоги у випадку передчасних пологів. Другий момент – це виходження недоношеної дитини там з місяця до 3, поки вона додому піде. А третій етап – це реабілітація, яку повинні робити спеціалізовані центри. Ну, ми, коли розробляли цю програму, ми хотіли охопити всі ці етапи. Але чому в нас не вийшло? Тому що, по-перше, установи недержавної, яка могла забезпечувати другий етап, і етап реабілітації в Києві немає. А державні установи працювати, так сказати, по цим схемах страхової компанії не можуть згідно обмежень бюджетного кодексу. Тому ми зупинилися лише на першому етапі – це пологовий будинок, оці от золоті години, надання до 28 тижнів. Але якщо в перспективі з'явиться, так сказати, скажімо, або державні установи змінять свою політику, або з'являться недержавні установи, які будуть забезпечувати виходження на другому етапі і реабілітацію дітей, то мені здається, що це буде зручно. І, відверто кажучи, я знаю це в організаційному плані. А краще за мене це знає Юрій Анастасович. Юрій Анастасович, ви, як досвідчений неонатолог і педіатр, можете з цього приводу сказати. Спасибо. Добрий день. Прежде всего, я бы хотел сказать, что с 2007 года, с 1 января 2007 года в Украине была введена регистрация новорожденных детей, недоношенных детей, с сроком регистрации 22 недели и массой тела 500 грамм. Поэтому неонатологи Украины, работающие в родильных стационарах, в интенсивной терапии, имеют богатый опыт в выхаживании маловесных детей. Я бы хотел подчеркнуть и дополнить, что в первую очередь эта система должна быть по выхаживанию маловесных детей. Это не просто отдельно взятый аппарат, это не отдельно взятое какое-то оборудование, а это должна быть система, которая включает в себя, конечно же, в первую очередь диагностическую аппаратуру, лечебную аппаратуру, причем к ней должны быть квалифицированные специалисты. Говорят у нас во врачебной среде, в нашей неонатологической,
Аппарат сам по себе не лечит. Лечит все вместе в комплексе, в системе. Причем эта система должна быть действительно замкнутая с момента рождения. От момента рождения оказания квалифицированной, своевременной, современной помощи, она, поверьте мне, она очень сложная, она очень высокотехнологичная. Поэтому действительно, если мы выпускаем какие-то минуты сразу же после рождения для оказания помощи новорожденному ребенку, от введения определенных препаратов и так далее, мы можем потом упустить именно здоровье новорожденного ребенка в дальнейшем. В систему, конечно, входит и оборудование, и расходные материалы, лекарственные препараты, и плюс, конечно же, строгая дисциплина. Строгая дисциплина, трудовая дисциплина. Все зависит от комплексного подхода, от динамического в течение суток, в течение всего того периода, когда выхаживается новорожденный ребенок. Поверьте мне, если медсестра, которая очень большое внимание, очень большая роль уделяется именно медсестре в интенсивной терапии, в неонатологии, если она неправильно введет на 0,1 мл какого-то раствора неправильно, не дай бог, то все наши знания, все наши оборудования, все наши опыт, все пойдет на смарку, понимаете? Поэтому действительно это очень важно, и это непременно должно быть в данной ситуации. Поэтому это действительно сложная такая система, которая относится, и правильно, наверное, во всем мире считается, что выхаживание маловесных детей является интегральным показателем родильного стационара любого. В первую очередь спрашивают о заболеваниях и, конечно, о выживаемости новорожденных детей менее 1000 грамм. Как выживают дети, как они выхаживаются и так далее. Это является не количество родов, да, это такие наши общие статистические показатели, а именно по выживаемости недоношенных детей, выхаживание, умение коллектива выхаживать этих детей действительно отражает степень важности, степень уровень родильного стационара в любой точке мира, поверьте мне. Поэтому вот так вот. Спасибо. Да, будь ласка, ще запитання. Що? Вже вичерпані всі запитання? А можна я дам, знаете, как, если нет вопросов у вас, то я, так сказать, буду я задавать вопрос журналисту. Скажите, пожалуйста, почему так вяло отреагировали журналисты? Как вы считаете? Я понимаю, что на пресс-конференции зайдут запитання. Можливо, вони вважають, що такий відсоток жінок не надто значний. Ну, 22 тисячі в Україні. Всі чекають державного страхування. Так, от у нас представник державного системи охорони здоров'я. Значить, я скажу свою точку зору, що я дуже не люблю, так сказати, критикувати. Просто я дивився дуже багато всіляких круглих столів з приводу державного страхування. І представники приватної медицини кажуть, що просто арифметика не виходить. Не вистачить. Ну, що ви з цього приводу? Да, шановний Валерій Дмитрійович, шановні колеги, ну, перш за все, я хочу сказати, що в світі жодна держава сама по собі, суто за кошти державного бюджету, не в змозі забезпечити дуже висококоштовну, високотехнологічну медичну допомогу, інтенсивна терапія, виходжування передчасно народжених дітей. Тобто залучаються механізми страхування, форми, моделі страхування можуть бути різні. Далі. Добровільне, обов'язкове. Тобто кожна країна розробляє свою модель забезпечення. Далі. Залучаються певні благодійні фонди, тобто якщо є така можливість. Але, шановні, ні в якому разі не можна тільки на бюджет окремо взятої лікарні або окремо взятого пологового будинку покладати всю відповідальність за виходжування передчасно народженої дитини. Це дійсно високовартісна технологія. І, як вже було зазначено, що саме своєчасна, забезпечена повністю допомога, а це система допомоги, саме перші дні, перші тижні життя забезпечення допомоги, вони дають можливість в подальшому дитині бути здоровою,
сім'ї мати здорову дитину, державі мати здорову дитину та відповідно менше витрачати коштів системи охорони здоров'я і на лікування, і на супровід. На реабілітацію. І на реабілітацію подальшу. Яка дуже коштовна. Тобто це питання достатньо складне, але його можна вирішити. І вирішити, і треба, ну, розмовляти про це, треба пояснювати про це. Дивіться, а яким чином от зараз, наприклад, відбувається, якщо у державному пологовому будинку народжується маловісна дитина, так, вони витрачають певні кошти, вони її виходжують. Хто їм їх повертає? Тобто є якийсь бюджетна субвенція, якісь виділені на це суми? Зараз. Ні, але ж вони, ці діти все одно народжуються і виживають. Народжуються і виживають. Якщо у батьків є гроші. Давайте відверто кажемо. Ну, а якщо немає, значить, коли ми, я вибачаю, що я вас перевів, коли ми робили прес-реліз, я зробив посилання на дуже гарний пост професора Галіч з Одеси. Тобто за душу тримає. Як народилася, так сказати, перечасна дитина, як батьки не мали, так сказати, 30 тисяч гривень на те, щоб забезпечити куросурфом, це сурфактант, який, так сказати, розправляє легені, і як дитина померла. Тобто з точки зору літературної і все. Тобто нам не вистачає сказати відверто людям, що я скажу, ну, скажімо, є медична справа, а є, ну, скажімо, цифри, які мені більш знайомі. Тобто, скажіть, будь ласка, в Америці, наприклад, фінансування на одну людину в рік там 9-10 тисяч доларів. Німеччина, взагалі, вся Західна Європа 4-6 тисяч доларів на одну людину. Ізраїль 2,5 тисячі доларів, і вони мають цю медицину за рахунок, так сказати, дуже високої ефективності. В Україні це 200 доларів на сьогоднішній день, тому що всі курси наші привели, що у нас на скажімо, на одну людину 200 доларів. Всього складаються ці 200 доларів. Це 80-90 доларів державне фінансування, яке включає загальні державні програми, там СНІД, туберкульоз, там всі, заробітна плата для підтримки лікарень і все. Десь приблизно 20 доларів, 25. Це офіційний, легальний сектор охорони здоров'я, це Добробут, Надія, Лелека, Медіком, Борис і 35 тисяч в Україні суб'єктів приватної медичної діяльності. Це десь 25 доларів. А 75 доларів – це, або, як сказав наш заступник міністра охорони здоров'я, 59 мільярдів в рік – це тіньовий сектор. Кошти пацієнтів. Причому тут ці кошти пацієнтів, 59 мільярдів, це не обов'язково те, що вони приносять лікарям. Там, скажу, що згідно опитуванням, вдячності лікарям-неонатологам, так сказати, з усіх сім сум, складали десь там 2-3%. І далі, так сказати, там цукерок, так сказати, або, так сказати, яких там символічних не йде. Тобто ці основні кошти пацієнтів, йдуть, ну, особливо от неонатології, йдуть на ліки, харчування, лабораторні тести і все. І ми зробили виміри, як це відбувається. Тобто люди платять свої кошти. Зробили спеціально, скажімо, замір пологового будинку. От такий приличний пологовий будинок, в нього, так сказати, на 7 тисяч пологів, загальний бюджет 46 мільйонів гривень. Ну, звичайно, там певна частина виділяється на новонароджених, да, але дуже невелика. А для того, щоб забезпечити, згідно всіх нормативів, які я приводив собі, згідно протоколів Міністерства охорони здоров'я, тобто їм потрібно на цей пологовий будинок лише на новонароджених 50 мільйонів гривень ще додатково. Якщо держава може вдвічі збільшити свій бюджет, то будь ласка. А звідки беруться ці 50 мільйонів гривень? По-перше, так сказати, скажімо, батьки приносять. А по-друге, я вам скажу відверто, що тим неонатологам, які зараз працюють в державній охороні здоров'я, пам'ятник треба поставити. Тому що, скажімо, вони роблять подвиг. Але якщо немає грошей у батьків, то давайте називати речі своїми іменами. Ця дитина приречена. А ми сподіваємося на те, що, так сказати, вона виживе, так сказати, всупереч всьому. Отак воно і є. І просто, так сказати, тут треба сказати, що у нас є, наприклад, 200 доларів, у нас є 100 доларів, 20 доларів ви платите, і головна мета,
оці от тіньовий сектор максимально легалізувати і зробити максимально цивільним. От що ми і пропонуємо. Все. Дякую. Так. Можна я би ще хотіла додати вам? От колега говорила о том, що почему журналісти не заінтересувались. Ну що таке 22 тисячі в масштабах країни? Ну я хочу, щоб ви розуміли, що 22 тисячі – це кожен рік. Через 5 лет это 100 тысяч. Давайте каждый год. А вот что такое эти 22 тысячи для меня, как для врача-педиатра, вот новорожденных детей, недоношенных? Это каждый второй или там 2,2 ребенок, который имеет проблемы с центральной нервной системой, с опорно-двигательным аппаратом. И если мы посчитаем, какое количество денег нужно будет вложить для того, чтобы этот ребенок вовремя пошел в обычную школу, для того, чтобы он стал активным членом нашего общества и мог приносить пользу, если мы все это просуммируем, то вот та корзина, туда вот эта дырявая, которая вот уходит, все эти деньги здравоохранения, вот она здесь. А мы радуемся тому, что у нас открываются новые комплексы у профессора Козявкина. Я только за. Но мы бы могли не иметь того, что мы сейчас имеем. Мы бы могли не иметь такого количества детей с ДЦП, с различными патологиями, которые мы на сегодняшний день имеем. А за детьми это родители, которые вынуждены находиться дома для того, чтобы обеспечить этому ребенку жизни, его жизнь нормальную, еду, туалет и всего прочего. Это огромные, колоссальные деньги, которые можно решить внедрением вот такой вот совершенно простой системы страхования будущего Украины. И мне на сегодняшний день очень жаль, что государственные родильные дома, что нету никого, потому что они должны и они должны участвовать в этой программе. И это очень важно. Спасибо. Мы их запрошуем. Вот у вас. Еще какие запитания до нас есть? Ну, я всех дякую за участь. Сподіваюся, що про це буде написано, і люди поступово зрозуміють. І нарешті головна мета, скажімо так, і журналістів, і держави, щоб люди знали правду. Тому що ви дуже добре сказали, що всі сподіваються, що це буде безкоштовно. Mm-hmm. Да? А коли цим стикаються, то скажуть... Ви спитали, чому журналісти не прийшли? Я саме про це запитала. Ні, так ви розумієте, ви виразили те, що і люди чекають. Ви розумієте, я за те, щоб все було безкоштовно. Будь ласка, так сказати, пологовий будинок Лелека, так сказати, він завжди, так сказати, свій сектор, ті, хто хоче, так сказати, безпеки, ті, хто хоче комфорту, він завжди знайде. Але зараз ми бачимо проблему, яка виникла, що частина людей до нас йде, скажімо, ну, з точки зору комфорту, сервісу, це таких приблизно 60 людей, а 40% пацієнтів йдуть нам за дійсно медициною, і ми постійно маємо якісь медичні проблеми, які не можуть бути вирішені в державній системі охорони здоров'я. І ми хотіли б перекрити свої ризики за допомогою механізмів страхування, тобто це цивілізовані механізми, які надають можливість надавати медичну допомогу незалежно від платоспроможності пацієнта. Все. Все. Дякую. Дякую.